На самоті і без сусідів. На Дніпропетровщині майже 1500 сіл. І за останні півроку з них поїхало 7000 жителів. Чому вимирають села? Журналісти деталей знайшли найменше в області. Там останні 10 років мешкає всього одна людина. В гостях у пана Василя побувала наша Аліна Муренко. Село Чувилине, Дніпровський район. Коли в Україні офіційно переписували населення 20 років тому, тут жило всього 8 людей. Та зараз тут мешкає лише пан Василь, один серед розбитих хат і широких полів. Мені не треба ні сусідів, ніхто. Спокійніше. А що робите тут, чим займаєтесь? А вон собаки, коти, кози. Зустрічає нас господар біля своєї хати. Вона тут єдина вціліла. У гості до пана Василя приїхав і його родич. Він частенько навідується і допомагає по господарству. З ранньої весни, як тільки можна проїхати, я кожен вихідний тут. Угу. Це приїжджаю, допомагаю. Ну а що, як він сам? Він же сам не зможе. До найближчого населеного пункту 2 кілометри, а саме село стоїть на засохлому струмку. Колись тут вирувало життя і стояло 70 будинків, згадують чоловіки. Тут хату навіть не можна було купити. Центральна вулиця має назву Нижня, а навпроти будинку пана Василя колись стояла школа. Та у 70-х роках її закрили. Роботи нема, школу прибрали, садик прибрали, нічого не стало, все. І люди роз'їхались. Так і залишився в селі Чувилине один житель. Та йому є тут чим зайнятися. Порається в городі, садочку і на пасіці. А на запитання, чому й сам не виїхав, Василь Васильович зізнається. Звик тут і ніхто не заважає. Тут спокійно. Згідно з даними Держстату, за півроку лише на Дніпропетровщині кількість сільського населення зменшилася майже на 7 тисяч. Чи дійсно українські села вимирають і чи реально їх врятувати? Дивіться у неділю о 18:30 в деталях-підсумках. Аліна Моренко, Олександр Моренко. Деталі.